слава богу. Два. Слава богу. Дорогі друзі, доброго дня. Будь ласка, хвилинку, може, дві вашої уваги. Не хвилюйтесь. Мені нічого ні від кого не потрібно, сам ділюсь, коли вважаю це потрібно. Наступна зупинка. А увага для того, щоб напам'ятати. Вузовський. Напам'ятати, що Батько Небесний, Творець, бажаючи нам всім добра, так полюбив кожного з нас, і не тільки нас, взагалі весь світ. Знаєте, як полюбив? Так, що відірвав від серця саме найдорожче, це свого Сина однорожного Христа. І Божий Син узяв на себе всі наші провини, всі наші гріхи. І тяжко страждав за все це. Ну, Батько Небесний послав його для того, щоб кожна людина, яка дійсно повірила в Христа як Спаса, незалежно від конфесії, щоб така людина не загинула в пеклі, але яка дійсно на 100% від душі приймає Христа як Спаса. І таку людину Бог приймає до себе. Щоб така людина не загинула в пеклі, але мала життя вічне. І це дуже актуально, особливо в цей важкий час, який ми проходимо всією країною. То коронавірус нас доставав, тепер цей фашизм НКВДшний комуністський ломиться сюди. Вот. Ну, самая ужасная трагедія, о которой говорить Бог в Біблії, это волны озера Огненного, куда яд будет помещен и тех, кто отвергали Христа. Вот, я думаю, у многих дома наподобие маленькая такая книжечка пылится на книжных полках. Евангелие Святое, Библия, где именно об этом говорится. Я об этом прочел впервые в Одесской в'язниці у нас, коли там останній раз за зброю знаходився. Я був, короче, творил беззаконие. Но Бог торкнувся моєї душі, змінив моє зор на життя, діточок дав, онуків дав. Конечно, ми зараз всі хвилюємося, я хвилююсь, мій молодший син, який музикант з дитинства, зараз військовий. Вот, конечно, за все это переживаем, но даст Бог, все это закончится когда-нибудь. Но главное, будь ласка, главное, какие выводы мы сделаем, пройдя эти трудности. Обычно человек, когда проходит трудности, он что-то выносит, какие-то ценности. И главная ценность, это чтобы наши сердца открылись на Божьего Сына Иисуса Христа, как на Спасителя, чтобы, который не только умер за грехи наши, который воскрес из мертвых. Покайтесь и веруйте во Христа, чтобы наследовать вечную радость в раю. Боже, благослови всех, кто здесь есть, благослови Украину, благослови наших військових, пробач наші провини, будь ласка, Батько Небесний, і захисти наших хлопчиків та дівчат від того ворога, то, що нас наїхали на нас. І помоги пересмотреть закони, щоб відмінили смертну казнь дітей в роддомах через аборти от рук палачей білих халатів, щоб не було позору цієї мерзості однополих браків, Боже, сти такої, прости нашу страну і помоги стране пересмотреть все это. Господи, ім'я Отца, Сына і Духа Святого. Амінь. Будьте благословенны. Дякую.